Майданчик промислового виробництва яєць поблизу села Новомиколаївка – один з багатьох підрозділів філії «Світанок» агрофірми «Шахтар». Комплекс призначений для 300 тисяч птахів. Птахівники сьогодні віддають перевагу кільком породам курей. Та не все відразу виходить, як бажається. У нас тут є два кроса. Два корпуса займає декал пуайт і два корпуса займає тетра. У цієї птиці прекрасний генетичний потенціал. Ну, в даний момент, в зв'язку з фінансовим тяжким положенням, у нас низька продуктивність, і є проблеми в цьому з сирйом, з кормами. Окрім виробництва яєць, філія «Світанок» також вирощує курей. Для цього працюють два спеціалізованих майданчики в селах Іванівка та Новомиколаївка. На думку головного технолога, вирощування молодих курей – найскладніший етап роботи. Дуже старе обладнання, там 58-го року постройки корпуса, але ми стараємося і вирощуємо. Звісно, є таке бажання побудувати нам новий там площадки. Філія «Світанок» – активний член громади Черкаської селищної ради. Жодна вагома подія на цій території не відбувається без участі птахівників. Клуб приобрели, тенісний стіл, музикальний інструмент типу «Ямахи». В цьому садику отремонтували двоє дверей, поставили, отремонтували в підсобному приміщенні кришу, участвували в будівництві спортивної площадки, участвували в ремонті пам'ятника воїнам погибших. Підняття сільського господарства України на високий рівень та виведення їхньої продукції на міжнародний рівень – завдання, у якому багато перешкод з боку закордонних виробників продуктів. Про це птахівники філії «Світанок» говорили на зустрічі з представниками громадської ініціативи «Наш регіон». Та насамперед потрібно розібратися з державним дотуванням сільгоспвиробника та надати можливість українським селянам розвиватися за останніми досягненнями науки. Тоді можна і Європу нагодувати. Максимально і ефективно обеспечить развитие сельского хозяйства, потому что Украина может стать житницей Европы. И мы должны их не просто накормить всех, а мы должны их накормить и за деньги, и за хорошие деньги, чтобы сельское хозяйство от этого получило отдачу